заборону санітарних вирубок лісу, ситуацію на сході країни, паліативну допомогу хворим діткам та інші новини дня йтиме мова у сьогоднішньому випуску інформаційної програми «Час». З вами Анна Товт. Вітаю! Весняний призов, проводи у військо, розширення парку, природоохоронна зона, кримінальні провадження, правопорядок у місті, особливі потреби, науковий семінар. Патріотичне виховання, змагання юних козачат, дідівські традиції, проводи на полонину вівчарів, 10 років танці, ювілей хореографічної студії. Міністри закордонних справ країн Нормандської четвірки не знайшли компромісу з більшості питань. За словами міністра закордонних справ України, основними питаннями під час зустрічі у нормандському форматі у Берліні були питання політичних заручників, безпека на Донбасі та можливість проведення місцевих виборів. Проте консенсусу з питання виборів на Донбасі під час зустрічі досягнуто не було. Міністр закордонних справ Німеччини погодився, що погляди на підготовку виборів у Росії та Україні різні. І він чекав більше конкретних пропозицій від сторін задля вирішення ситуації. Павло Клімкін напередодні зустрічі заявив, що готовий до компромісу, втім – це не стосується теми виборів на Донбасі. Відтак говорити про подальший політичний процес наразі абсолютно неможливо. Доба в АТО минула без втрат. Зафіксовано 3 збройні інциденти, під час яких по позиціях Збройних сил України бойовики випустили понад 20 мін. При цьому найгарячіше було у Авдіївці, де ввечері відбувся мінометний обстріл з боку бойовиків. На Луганщині противник відкривав вогонь з гранатометів по наших позиціях в районі Попасної. Опорні пункти українських підрозділів біля Зайцевого були обстріляні зі стрілецької зброї та гранатометів. Селище Луганське, що біля Світлодарського водосховища, потрапило під ворожий вогонь зі станкових протитанкових гранатометів. Укріплення українських воїнів біля Авдіївки, проросійські бандформування обстрілювали з автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів, мінометів калібру 82 мм, а також заборонених мінськими домовленостями 120-мм мінометів. Закарпатських юнаків в рамках весняного призову відправили до лав Збройних сил України. Урочисті проводи закарпатців відбулися в обласному військовому комісаріаті 11 травня. Представники військових частин ознайомили призовників з інформацією про місце дислокації, особливості та умови виконання службових обов'язків, умови проживання та побуту. Проводжали хлопців на військову службу і наші журналісти. Ще кілька місяців тому два товариші – тески Василі з села Зарічево – навіть не думали про армію. Жили собі звичайним безтурботним життям парубків 20 років. Сьогодні хлопці в обласному військкоматі чекають відправки на строкову службу. Бажання було, бажання буде. Звісно, батькам легко, але як вже є. Їду в Полтаву, в ПВО, служити. Маю бажання, чому би ні. Хлопці розповідають, навіть не намагались відкосити від армії. Відразу прибули у частину. А от Юрій з селища Ясіня, коли отримав повістку, не засмутився, адже має бажання служити. Сьогодні дали повістку, йшов на військомат. Все нормально, пройшов, все вдачно. Хлопці, як і інші призовники, їдуть у навчальні пункти, зокрема до Полтави. Звідти їх розподілять по частинах. Всі ці хлопці будуть направлені до навчального центру до міста Полтави, де вони здобудуть військово-облікові спеціальності військових зв'язістів. І, відповідно, далі після завершення підготовки і отримання вже цієї спеціальності, напротязі 2 місяців, яку вони будуть опановувати, будуть направлені до військових частин, згідно цих спеціальностей, командири яких подадуть заявки. Але ще раз хочу зауважити, вже неодноразово на цьому звертали увагу, що ці всі хлопці, які будуть призвані на строкову військову службу, будуть проходити її у військових частинах, які не приймають участі в антитерористичній операції. Перша команда весняних строковиків у кількості 15 осіб. А в загальному ж з області планують призвати більше 300 юнаків. 20 чоловік для Національної гвардії, для служби спеціального транспорту та 100 осіб для прикордонних військ. Урочисті заходи розпочали з гімну України, вітань, побажали успіху у своїм синам, мами призовників. Страшно, як би не було, то йдіть. Але Божу помочь, воно там собі служить, але щасливої дороги побажаємо. Ослужити і вернутися. Живий, здоровий.
Тим часом Олександр Токар уже добре знає, що таке строкова служба. Півроку ранок юнака з Миколаєва розпочинається з підйому старшини. Далі пробіжка, сніданок, наряд або полігон. Хлопець – солдат строкової служби. Ще рік служити, проте не переймається. Каже, час летить швидко. Другий раз вор, другі порядки, другі люди. Я навчився стріляти зі всього, що є майже. Ну і що, не бояться роботи? Некоторые люди меняются там до армии, ну, во время срочки или что-то, некоторые нет. Но я не поменялся, какой был, такой я. Майбутнім строковикам бажає удачі та радить зберігати терпіння, рівновагу. І тоді армія навчить бути справжніми чоловіками. На Міжгірщині взялися за розширення меж НПП «Синевир». Аби приєднати додаткових 500 гектарів тамтешніх лісів, була організована спеціальна робоча зустріч з усіма, хто причетний до тієї території та має право розпоряджатися нею. Тож, аби звести дискусії до мінімуму, співробітники парку своє прохання обґрунтували науково. Там була і наша знімальна група, тому продовження далі. В Україні стартував рух за розширення національних природних парків. Збільшити площу охоронних територій – це те, чого вимагає громадськість та віднедавна закони. Це, як ніколи, актуально для області, карпатські схили якої включені до східноєвропейської заповідної зони. НПП «Синевир», якому випала нагода бути першопрохідцем на етапі розширення, прийняв у себе засідання робочої групи. Вона й повинна визначити межі та усунути всі проблемні питання на стадії узгодження території. Пару днів тому назад була зустріч з міністром, яке стоїть питання досить остро по відношенню до розширення території. Частково ми зібрали матеріали і зараз якраз винести це питання на обговорення. Включення урочища Кам'янка до складу НПП планувалося чи не з перших років існування парку. І як тільки в Україні заговорили про можливість розширення природоохоронних зон, наукові співробітники «Синевира» автоматично внесли всю територію, яка становить дослідницький інтерес та має неабиякий рекреаційний потенціал. Де немає великого господарського такого впливу, де немає цінності лісового господарства, але є водозберігаючою функцією, має схил 30-35 і до 40 градусів, великий схил, де не можна вести господарську діяльність, де можна проводити тільки рекреаційну, наукову, природоохоронну діяльність. На цій території дуже, і це класична територія відслідкування, відтворення природи, тому що, як ви бачите, від кам'яних розсипів до лісу йдуть усі процеси, лишайникові, інші процеси проміжні, і це дуже територія в науковому плані цінна. Крім унікальної зональності, у високогір'ї хребта росте смерека гірська, який більше 200 років, і яка за віком відноситься до пралісів. У Карпатах, переконує Юрій Тюх, знайдеться небагато подібних місць, тому ця локація для туристів і науковців, і аж ніяк не для експлуатації лісового фонду. Під цією територією знаходиться гідрологічний заказник Омножанський. І з цього басейну, це водозбірний басейн для Міжгір'я, для селища міського типу Міжгір'я, для нашого районного центру, звідки п'ють люди воду. І якраз там би ніякої такої господарської діяльності не мало би бути. У свою чергу селищний голова Межгір'я, до якого частково відноситься територія, яку планують вилучити, стверджує, що це питання не обговорювали. Безпосередньо вже проводити, розпочинати певні якісь громадські слухання із мешканцями, які будуть зачіпати ці всі моменти. Ну, але скажу вам, що і працівники апарату селищної ради десь, по крайній мірі, я по них не бачив, що десь раніше якісь напрацювання у вас із органом місцевого самоврядування були. Натомість співробітники Нацпарку зачитали відповідь селищної ради, де йдеться про те, що питання про включення урочища кілька разів все ж таки підіймалося. Вивчає профільною комісією Міжгірської селищної ради. Та в подальшому буде винесено на розгляд громадськості та сесії селищної ради. Про результат розгляду все буде додатково повідомлено. Це від 11.09.15 року. Ще одним розпорядником Кам'янки виступає лісгосп. У них теж були свої перспективні плани, втім там готові поділитися територією. Ми можемо дати письмове погодження лише тоді, коли маємо точну площу квартала і то, що ми кажемо, винесені межі в натуру. У нас в наших матеріалах лісовпорядкування такого визначення, як праліси, немає. Вони у нас не рахуються. Ну, то вже деталі, я думаю, але то треба теж з тим питанням працювати. Розширення національного. Тому що ми, в принципі, не проти. Та от винести в натуру межі запланованої частини парку без погоджень – справа затратна та й ризикована, переконують співробітники «Синевира». Нам треба дозвіл землекористувача, нам треба узгодити питання із громадськістю,
І все. І ми вже тоді починаємо залучати геодезію до повністю проєктування даної роботи. На засіданні також апелювали до думки громадськості, буцімто жителі пересілка Міжгір'я будуть обмежені у користуванні пасовищами та сінокосами. Якщо буде чітко винесена межа лісу, да, чітко, не просто так з берега на берег, як тут, то я думаю, що і проблем з населенням місцевим не буде. Однак цей аспект вирішується легко. Так, наприклад, у Вільшанах, а це вже Хуський район, жодних проблем після включення їх території до складу парку, переконує тамтешній очільник села, не виникло. Люди, наприклад, задоволені і не проти того, щоб далі розширювати територію Національного природного парку «Синевир». Загалом висновок робочої групи позитивний, тож у скорому часі паркова зона розшириться. Натомість було піднято кілька актуальних проблем, як от бездоріжжя та тотальне засмічення схилів і річок, що неабияк псує імідж району. Про незаконну вирубку лісу, корупцію та кількість кримінальних правопорушень в обласному центрі розповів на прес-конференції керівник Ужгородської міської прокуратури Дмитро Кириленко. Подробиці у сюжеті. Упродовж поточного року працівники прокуратури закінчили 1942 кримінальні провадження. З них 275 направили до суду. Також склали 3 протоколи про адміністративні корупційні діяння. Крім того, уже складено і 8 подань згідно статті 65 закону України про запобігання корупції. Законодавець зараз передбачив таку можливість не лише складати протокол, а в разі наявності потенційного конфлікту інтересів на випередження спрацьовувати і вносити подання. Такі подання ми вносимо. Не залишаються без уваги і численні псевдозамінування міської ради. Адже, як нам відомо, порушника, який мінував одну з місцевих шкіл правоохоронців, виявили за 2 години. Чому ж мінери міської ради шукають до сьогодні? Прокурор пояснює процедурою проведення слідчих дій. Але напрацювання є, у тому числі й інформація про ймовірних порушників. Оперативні дані про осіб, які, ймовірно, можуть бути дотичні до цього. Наразі проводимо експертизи. Є судово-фоноскопічні експертизи, їх проведення триває. Вони проводяться в Львівському науково-дослідному інституті судових експертиз. Тривають слідчі дії і стосовно незаконної вирубки лісу за останні 3 роки. З приводу рубок 13, 14, 15 рік є зареєстровано за цим фактом 5 кримінальних проваджень, які в подальшому були об'єднані в одне провадження. До судового розслідування вказаних кримінальних провадженнях триває. На зустрічі із журналістами Дмитро Кириленко говорить і про розкриття злочинів, пов'язаних із численними підпалами автівок у місті. Це також болюча тема, адже після злочину правоохоронцям складно зібрати доказову базу через відсутність доказів на місці події. На сьогодні є 92 випадки, стосовно яких розпочаті кримінальні провадження. У міжнародному пункті пропуску Ужгород прикордонники Чопського прикордонного загону провели моніторинг громадської думки щодо якості роботи Держприкордон Служби України. Впроваджували це шляхом анонімного анкетування під час перетину громадянами державного кордону. В нашому підрозділі на відділі прикордонної служби Ужгород, в міжнародному пункті пропуску Ужгород, проводиться анонімне анкетування громадян, які перетинають державний кордон в пункті пропуску, з метою покращення роботи наших прикордонників і вивчення наявної проблематики. Як розповіли в прикордонній службі, такі опитування проводяться регулярно, оскільки дозволяють визначити рівень якості прикордонного контролю та професійної діяльності прикордонників. Таким чином, прикордонна служба намагається вдосконалити пропускні операції, а також підвищити відомчі стандарти культури прикордонників в міжнародних пунктах пропуску. В Україні паліативної допомоги потребує від 8 до 16 тисяч дітей. Про це повідомили у МОЗ. Закладів, що здійснюють реабілітацію дітей з особливими потребами в Україні, багато. Проте відсутність системи надання комплексної медико-соціальної допомоги дітям не дозволяє суттєво збільшити кількість та якість ефективних послуг для дітей з особливими потребами. В Україні немає гуманного знеболення для важкохворих діток. Малюкам, що страждають від тілесного болю, знеболення доступне лише у формі ін'єкцій, тоді як у європейських країнах для таких потреб передбачені дитячі форми анальгетики у вигляді пластирів чи навіть цукерок. У 2015 році померло більше 3,5 тисяч дітей, які потребують паліативної допомоги. Загалом вже в Україні 85% смертельно хворих пацієнтів не мають доступу до знеболення.
Міністерство освіти і науки дозволить використання сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання при вступі до вищих навчальних закладів впродовж 2-4 років. На сьогодні сертифікати дійсні тільки безпосередньо в рік здачі тестування. Як відомо, 5 травня на Закарпатті анонім зірвав знос української мови та літератури, повідомивши правоохоронцям, що одна з шкіл Ужгорода замінована. Батьки учнів вирішили з'ясувати, що буде з результатами оцінювання, адже частина дітей планує поступати за кордон, тому атестати потрібно надати вже до середини червня. У школі на момент повідомлення про замінування перебували 244 учні. Незадовго до закінчення терміну, який був відведений для складання тестування, 58 осіб здали роботи. Ті, хто був евакуйований, писали дві заяви. 77 дітей написали заяву, щоб їм зарахувати роботу як підсумкову, і 104 дитини написали заяву, щоб їм надати можливість взяти участь у додатковій сесії. Поза як друга додаткова сесія для складання тестів з української мови та літератури була призначена на 14 червня, більшість батьків з цього приводу організували збори. Наступного ж дня прийшли до міської ради за поясненнями, як бути далі. Адже деякі учні хочуть навчатись за кордоном, і ця дата їх не влаштовувала. Хочемо, щоб повторне знов призначили до випускного, до 28 травня, оскільки проведення його в другій половині червня для дуже багатьох дітей вже взагалі не є доцільним. Ну, багато дітей йде поступати за кордон, і для них потрібно мати на руках атестат і результати знов вже до цієї дати. Як нам пояснюють у департаменті освіти Закарпатської ОДА, питання дати додаткової сесії для учнів, які вступають до іноземних вузів, вже вирішено. Усі діти, яким атестат потрібен до 1 червня, їхня проблема буде вирішена. Для них Міністерство освіти готує спеціальний наказ, яким буде дозволено пройти державну підсумкову атестацію. Усі інші діти, для всіх інших дітей буде проведено зовнішнє незалежне оцінювання на додатковій сесії. Однак якою буде процедура реєстрації та організації додаткової сесії, поки що невідомо. У міській раді пояснюють, що це питання зараз ще на розгляді. Його найближчим часом мають вирішити. Всі ці питання вирішуються управлінням освіти. Батьки підходять безпосередньо до відповідальної особи, уповноваженої особи. В нас всі заяви приймаються. В найближчі дні ми всім пояснимо вже процедуру вирішення їхньої проблеми. Були також скарги від батьків, що для проходження додаткового тестування учнями доведеться їхати до Івано-Франківська. Однак відомо, що повторне тестування з української мови та літератури учні будуть складати саме в Ужгороді. Закарпатський інститут післядипломної педагогічної освіти разом із Одеським обласним інститутом удосконалення вчителів організували міжобласний науково-практичний семінар. На зустрічі фахівці обговорювали інноваційні технології у навчанні дітей з вадами слуху, про новітні методи вдосконалення мови жестів – далі. Педагогічні працівники, методисти навчальних закладів уже вдруге зібралися на семінар для обговорення заходів та шляхів покращення комунікації дітей з особливими потребами. Тут фахівці з Івано-Франківська, Дніпропетровська, Львова та інших областей. Якщо вперше педагоги обговорювали питання, пов'язані з вадами зору, то на цей раз на порядку денному – проблеми дітей з вадами слуху. Насправді дуже прагнемо, щоб ці категорії дітей мали насправді і хороший навчальний продукт. Максимально створити гарні умови або максимально сприятливі умови впровадження наукових розробок для практики або в практику. Поза як діти з вадами слуху мають особливі потреби, то у світі давно вже розробляються заходи для покращення їх світосприйняття. Хоч і віднедавна, але і в Україні також вони вже запроваджуються. Зокрема, викладач Національного університету Львівська політехніка Наталія Уленець розказує, що на їх кафедрі вже є перекладачі жестової мови. В світі ведуться дуже активні наукові і технологічні розроблення в даній царині. Це високотехнологічні
продукти, технічні засоби, програмне забезпечення, інформаційно-технологічні комплекси. І це широкий спектр тих технологій, які на сьогоднішній день вже за рубежем стали широко вживаними. Ми робимо в нашій освіті, середній освіті, перші кроки в цьому напрямку. У нас на кафедрі розроблений тренажер жестової мови, який дає можливість трансформування, ну, вивчати жест, це по-перше, а по-друге, він дає, у нас є перекладачі з жестової мови на звичайну людську мову, образно кажучи, це теж ті технології, які необхідно використовувати і в бібліотечній галузі. Місцем зустрічі педагоги обрали школу-інтернат для дітей з вадами слуху. Як пояснює директор школи, тут навчаються діти з усієї області, а подібні зустрічі дають змогу вчителям не лише покращити свої вміння, а й дізнатися чимало нового. Сьогоднішній семінар – це є ніби один ще із таких видів роботи, щоб ми могли більше удосконалити українську жестову мову. Українська жестова мова, вона є мовою для глухих дітей, це їхня рідна мова. І тому зараз звертається величезна увага для того, щоб ці діти володіли на високому методичному рівні. Подібні установи, де навчаються діти з особливими потребами, окрім Ужгорода, є і в Хусті та Мукачеві. Але, як виявляється, українська жестова мова наразі не так добре розвинена, а тому подібні семінари покликані удосконалювати уміння вчителів та обмінюватися досвідом. Адже після закінчення школи діти з вадами слуху не обмежені у спілкуванні, а комунікують на рівні з іншими. Більше того, мають змогу і працевлаштовуватися. Тому педагоги та фахівці цього семінару запевняють, що вже іншим разом приїдуть з новим досвідом. Закарпатські чабани разом з численними отарами вирушили на полонину. В високогорах вони пробудуть аж до осені. Проводжали вівчарів трембітами, яскравою ватрою та гучними гуляннями. Аби чабани щасливо добрались на полонину і через 4 місяці повернулись додому. Проводжали пастухів і мої колеги. Закарпатські вівчарі на полонині зустрічають сонце першими. У горах чисте повітря, джерельна вода. Але поряд із цією романтикою важка праця, адже тут вони працюють без вихідних і за будь-якої погоди. Майже півроку пастухи за десятки кілометрів від своїх родин та цивілізації. То не може, що я хочу додому. Як я йду, то я місяць-два на полонині. І три. Пан Василь розповідає, в їх колибах немає зручностей, дні проводять у постійному русі або приготуванні полонинських делікатесів. Рано у 3 Києва вже на ногах. Я вівці закормлюєш, ідеш доїти вівці. Здоїли, робиться сир, йдуть пасти вівці. На обід вівці здоїли, робиться сир, вівці йдеш, йдуть другі пасти вівці. За виписання однієї вівці за сезон господарі платять у середньому 240 гривень. З них чимало йде на прожиття у горах. Пастухи переконані, щоб бути вівчарем, треба по-справжньому любити цю справу, адже вівчарство – заняття швидше для душі, ніж для гаманця. Я то дуже люблю, вважаю худобу, стараюся, щоб воно було хорошо, людей я відповідаю. Попри байдужість держави для розвитку вівчарства, вже вкотре підтримують ватагів небайдужі. 6-й рік поспіль на Тячівщині і Рахівщині влаштовують святкові проводи пастухів на полонину. Понад 30 вівчарів Ясінянської та Богданської долини зібралися на урочистості у гуцульській столиці в селищі Ясіня. Свято розпочалося зі співу трембіт. Після пастухи отримали подяки та цінні подарунки від народного депутата України Василя Петьовки. Дозвольте мені від імені Василя Васильовича Петьовки привітати вас всіх цим святом. Ми сьогодні завершуємо це свято, проводив вівчарів на полонину. Ми розпочали нижній кущ в центрі Європи, до Рахова. Ми вже відзначили, відмітили це свято. Значить, у понеділок ми провели на Тячівщині в Дубове, зібрали вівчарів, ватагів старших. Це майже 65 чоловік. Ну і сьогодні ми завершуємо Ясіня. Вже наступного дня на вівчарів чекала важка праця з вівцями, а разом із тим і приємні спогади про вчорашнє свято. У Мукачеві провели перший етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Джура». В ній взяли участь діти зі всіх шкіл Мукачева. Про патріотичні змагання розповість Андрій Крившенко. Джура – так називали в 16-18 століттях збройносця-помічника у козацької старшини. За словами організаторів, саме така назва найкраще підходить для патріотичних змагань серед молоді. Сьогодні ми в управлінні Мукачевського прикордонного загону проводимо перший етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Джура». Сюди залучено 16 команд зі всіх шкіл
міста Мукачево. Перед початком змагань діти вишукувалися на подвір'ї прикордонного загону, де урочисто було піднято державний прапор. А після благословення священника розпочалися змагання. Ми знаємо, що козаки – це були такі люди, які надзвичайно понад усе любили свободу. Вони залишали своїх панів, вони втікали від них, а йшли на Січ, щоб там на Січі бути вільними людьми і вільно себе почувати, жити на цій землі. Ми знаємо, що козаки – це були ті люди, які надзвичайно любили свою землю. Вони навіть кров і життя своє віддавали за свій народ. Вони йшли на захист свого народу. Перед змаганнями певний час діти готувалися. В першу чергу опановували стройову підготовку, стрільбу з пневматичної зброї та розбирання і складання автомата. Наприклад, 13-річний Ігор збирає і розбирає автомат за 40 секунд. Люблю урок військової підготовки до призивної. Навчився розбирати автомат сам. Навчив мене вчитель Валентин Спиридонович наш. Я вчився приблизно півроку. На змаганнях свої вміння показували не тільки хлопці, а й дівчата, які вправно стріляли з пневматичної гвинтівки та показували досить непогані результати. Кажуть, труднощів у чоловічих змаганнях не виникає. Я сильна духом, я сильна тілом, я сильна. Сьогодні тут, тому що в мене добра фізична підготовка і я хочу захищати свою школу. Всі учасники змагань сподіваються потрапити на обласні патріотичні змагання, а потім і на всеукраїнські. Та найголовніше, що кожен зміг опанувати методи захисту себе та близьких, що значить підняло дух та додало впевненості. З нагоди 10-річчя хореографічної студії Black Angels Іршавського районного будинку дитячої творчості цими вихідними відбулося справжнє театралізоване дійство. Аби показати свої досягнення, вихованці творчого колективу організували для своїх шанувальників ювілейний концерт у залі районного будинку культури. Як пройшло свято, розкаже Ірина Ковальчук. Понад 2000 вихованців від 3 до 18 років, близько 180 номерів. Такі досягнення хореографічної студії Black Angels за 10 років. Юних артистів усіх випусків об'єднує любов до сучасного танцю. Мама повела перший раз на танці, мені сподобалося, то вирішила. Я вже настільки привикла на танці, що рахую це частинкою свого життя. І без танців вже якось не можу. Весело, цікаво. Багато чого. Хороший настрій, багато позитивних емоцій. Взагалі я дуже люблю ці танці і не хочу взагалі їх закінчувати. Засновник та незмінний керівник хореографічної студії пригадує, як це було. Починали спочатку з трьох груп, маленькі були групи, близько до 50 дітей набиралося, а з кожним роком нас все більше, більше і більше. Минулому році у нас було вже 112 чоловік, а цього року вже, слава Богу, 127. Важко, коли велика маса дітей, тоді важче. А так цікаво постійно, не скучно. 30 хореографічних постановок у концертній програмі – так відзначали перший ювілей вихованці студії. Танці, ці шалені танці, вечорі вранці. Юні танцюристи готувалися ретельно, адже на сцені виступ триває кілька хвилин, а тренуватися треба 1-2 роки. Кожного року зростає виконавська майстерність дітей, покращується репертуар. Це вже професійний дитячий колектив. І дуже приємно, що цього року ми подали документи на хореографічну студію до департаменту освіти області, Міністерства освіти на звання зразковий дитячий колектив. І думаю, що до початку навчального року таке звання наш колектив буде мати. У колективі сподіваються, висока відзнака не заставить на себе чекати. А хореографічна студія ще неодноразово буде дивувати новими постановками своїх шанувальників. Ювілейний концерт пройшов за підтримки народного депутата Павла Балоги. На такій ноті час завершувати сьогоднішній випуск. Такими були новини 12 травня. Ми ж бажаємо вам лишень радісних звісток. Бувайте!